Справжній інтернет-апокаліпсис. У понеділок ввечері мільйони користувачів по всьому світу почали скаржитись на глобальний збій у роботі таких популярних соціальних мереж, як Facebook, Instagram та WhatsApp. Неполадки тривали близько 6 годин, і збій вже назвали одним із наймасштабніших в історії. Після того, як доступ до популярних програм відновили, мережею почало ширитись чимало конспірологічних теорій – від причетності Кремля до зламу задля викрадення персональних даних користувачів. Тож давайте розберемося, що з цього правда. За офіційними даними, які оприлюднив Facebook, усі збої відбулися через зміни конфігурації магістральних маршрутизаторів, які координують мережевий трафік між центрами обробки даних. Простими словами, відбувся збій передачі інформації з точки А в точку Б. Facebook на самом деле одна из самых передовых компаний в плане автоматизации работы с сетью. К сожалению, из-за какой-то ошибки, допущенной инженерами Facebook, система автоматизации создала неверную конфигурацию для элементов сети. В результате чего связь между частями Facebook, она была потеряна. И дальше случился эффект карточного домика. Через збій перестали працювати і внутрішні комунікації у компанії. По суті, співробітники втратили між собою зв'язок. І саме тому довго не могли вирішити проблему. Настільки глобальне було падіння цього карточного доміка, що сотрудники Фейсбука не могли просто попасть на робоче місце, тому що проход в здание, в комплекс, вернее, где они работают по карточкам, а карточки тоже проверялись через ту же самую систему, которая перестала уже работать к тому моменту. За словами фахівців, суттєвим ускладненням стала і пандемія коронавірусу. Это сильно все ухудшило, потому что многие люди работают из дома. Вот, да, а когда системы находятся в нерабочем состоянии, достаточно часто требуется оказаться рядом с ними, чтобы сеть не работает, да, соответственно, надо вот оказаться рядом с сетевым элементом и что-то там провести на нем какие-то работы. Але ще один цікавий момент. Окрім Фейсбуку, Інстаграму та Ватсапу, які фактично є однією сім'єю, почали падати й інші популярні сервіси, як-от Netflix, Zoom, YouTube, Tinder, TikTok та Amazon. Експерти пояснюють, що насправді усе закономірно. А коли Фейсбук ліг, всі остальні, скажімо так, сервіси, вони испытали повищену нагрузку. Не всі з них оказались к этому готові. За даними видання Bloomberg, Марк Цукерберг, засновник мережі Facebook, за період збою втратив понад 6 мільярдів доларів чистого капіталу. Таким чином, за один вечір він опустився у рейтингу найбагатших людей світу з 3-ї на 5-ту сходинку. Та експерти кажуть, що для бізнесу є куди страшніші втрати, окрім фінансових. Це питання дуже складне. Скільки конкретно грошей вони втратили? Здесь большей частью я бы сказал, что это репутационная потеря, потому что еще раз, несколько лет назад, по-моему, 3 года назад, если я не ошибаюсь, уже был сбой Фейсбука, о котором мало говорили, но который затронул множество, вот, например, мобильных приложений там, и так далее. Это сошло, скажем так, с рук, то есть на репутации это не отразилось. Вот мне кажется, что повторение этой истории, оно, конечно, несет большой репутационный риск для Фейсбука. А тепер до важливого. Чи міг масштабний збій все ж таки стати наслідком кібератаки? У соціальних мережах задаються питанням, чому впали усі популярні застосунки, окрім російських? Більше того, російський додаток для зашифрованих повідомлень Telegram через збій у Фейсбуці лише за один вечір залучив 50 мільйонів нових користувачів. На думки про кібернапад наштовхують і численні факти кібератак і втручання російських хакерів у міжнародні компанії та структури. Та експерти кажуть, що цього разу не варто шукати руку Кремля. Какого-то такого русского следу я не видел. В России Facebook не очень популярен. Да, то есть это социальная сеть с, ну, скажем так, далеко не на первом месте по популярности в Российской Федерации. Вот. Ну и, соответственно, это самое. Соответственно, автоматически эти проблемы, они там были ниже.
і те, що дійсно може торкнутися майже кожного з нас. Після відновлення роботи соцмереж все частіше можна зустріти інформацію, що у даркнеті, тобто нелегальному сегменті інтернету, продають особисті дані близько 1,5 мільярда користувачів. Нібито там імена, адреси електронної пошти, номери телефонів, місце знаходження, стать та ідентифікатори користувачів. Та експерти пояснюють, мовляв, збій роботи Фейсбуку та інформація про витік даних не є пов'язаними. Якраз у персональних даних із соціальних сітей, к сожалению, це явление регулярне. Я на нинішній момент не вижу связи між цими событиями. То есть я вполне допускаю, що там дійсно лежать эти данные украдены. Данные 1,5 миллиарда человек – это не то, что можно украсть быстро. Это очень долгий процесс. Незалежно від того, чи стався витік даних при збої у роботі найпопулярніших соціальних мереж, про інформаційну гігієну не слід забувати ніколи. Крім того, вечір понеділка нагадав усім, як добре поговорити один з одним вживу, а не ховатися за смайликами у повідомленнях.